У сьогоднішньому випуску програми «На пульсі спорту» бронзова серія плей-офф Суперліги «Фаворит спорт». Черкаські мавпи не змогли виграти у заключному домашньому матчі. І за рахунку 2-2 серія переїжджає до Кривбасу, де вирішиться доля бронзи. Черкаський Дніпро – дві спокійні та впевнені перемоги вдома та виїзний успіх. Вперше з осені 2015 року дніпряни перемагають в гостях. Ці та інші події у нашому дайджесті спортивних досягнень черкащан. Боротьба за бронзу стартувала. Черкаські мавпи поїхали до Кривого Рогу по перемогу. Місцевий Кривбас, виснажений півфінальними матчами з «Динамо», намагався протистояти супернику. І досить вдало. Старт матчу за криворожанами. Зусиллями центрових господарі паркету впевнено лідирують вже на початку другого періоду – 21-12. Далі черкаські баскетболісти зібралися силами і поступово наздоганяли. Ініціатором ривка став Олександр Кобець. Саме його влучні атаки зменшили відставання мавп. 31-29. Втім, далі важкі попередні матчі Кривбасу далися в знаки. Всі бачили, в якому стані фізичному, в першу чергу, знаходиться команда. Я вважаю, що психологічно ми постарались убедити ребят, що нам потрібна ця серія. І по желанню, вроді би, як це було видно. Но нас хватило вот, по статистике на першу четверть, яку ми виграли. Починаючи з другої четверті, ми везде не успівали. На старті другої половини зустрічі на паркеті рівна гра. Однак із плином часу мавпи поступово збільшують темп і вириваються вперед. Добре налагодив гру Ларі Холл. Американець вів вперед свою команду і віддавав важливі передачі, які продовжив реалізовувати Кобець. Так, на останню перерву команди пішли за п'ятиочкового лідерства мавп – 49-44. А в заключній чверті мотивовані черкасці вже не залишили шансів супернику. Герой зустрічі Олександр Кобець продовжив влучати кільце суперника із хорошим відсотком. І в підсумку команда свого вже не відпустила. 74-64. Мавпи здобувають виїзну перемогу. Сьогодні команда продемонструвала хороше налаштування на гру, свій бойовий характер, і ми грали всі 40 хвилин. Це вперше за деякий час ми грали всі 40 хвилин і змогли здобути перемогу. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що ми ще не виконали роботу повністю. Однієї перемоги недостатньо для того, щоб посісти третє місце. Нам потрібно виграти тричі, тому нам потрібно забути цю перемогу і готуватися до наступних матчів. Таким чином черкаські мавпи повели у бронзовій серії з рахунком 1-0. Команда виконала завдання на цей матч. Виповнили практично весь план на ігру ігроки, за що їм огромна благодарність. Все вірили, терпіли, навіть тоді, коли немножко проігрували. Немножко не вистачало хладнокров'я в першій половині. Вот, ну, справились с волнением во второй половине, все это дело наладили. Много пропустили очков после потерь, постараемся в завтрашней игре этот момент исправить. У ці хвилини у Кривому Розі проходить друга гра цих команд, а в Черкаси суперники приїздять вже незабаром. 28 квітня відбудеться третя гра, та за потреби четвертої – 29-го.
Знаем, что команда Кривой Рог играет в очень жесткий агрессивный баскетбол. Сегодня мы именно в этом жестком агрессивном баскетболе проиграли. Такой был полурегби в некоторых моментах. К сожалению, позволили так сегодня играть Кривому Рогу. Ну что ж, сделаем выводы и на домашние игры постараемся, наверное, ответить тем же или найти противостояние этому, вернее, противодействие этому. До бронзи один крок. Черкаські мавпи вириваються вперед у серії плей-офф Суперліги «Фаворит Спорт». Третій матч приймали черкаси. Місцеві мавпи мали гарний шанс здобути другу перемогу і повністю скористалися ним. Результативний початок. Команди запропонували одна одній ряд відкритих дальніх китків. Мавпи чергували триочкові спроби із важливими очками з трисекундної зони. Так, перша чверть за господарями – 31-23. У другій 10-хвилинці баскетболісти Кривбасу дещо скорочують відставання. У потрібний момент увімкнувся лідер команди Дмитро Глєбов. Але до великої перерви мавпи повернули собі комфортну перевагу – 45-38. Вынужден констатировать факт, что несколько игроков были морально не готовы к тому накалу борьбы, который был с первой четверти. Мы вроде бы неплохо стартовали, но при этом, по-моему, худший результат сезона. Мы 91 очко еще в сезоне не пропускали. И пропустить его в третьей игре плей-офф, знаете, это как-то не очень. Все время не покидало ощущение, что мы вот-вот начнем играть. Но, к сожалению, мы так и не начали. На старті третього періоду знову рівна гра. Криворожани вкотре практично наздоганяють суперника. Але у важливий момент черкаси не підводять точність. Баскетболісти мав влучили серію триочкових китків і виграли відрізок 26-20. Хороша реалізація та наполеглива гра в захисті. Все це завдяки серйозній мотивації команди, кажуть баскетболісти. Всі були настроєні, дуже сильно заряджені на хорошу агресивну гру за счет защиты. Удалось сделать небольшой задел, который, в принципе, мы старались удержать уже потом. Ну, у них был шанс вернуться в игру, но у нас сегодня неплохая реализация. На останню чверть команди вийшли за найбільшою перевагою черкаських мавп – плюс 13. Протягом чверті гравці тримали свій гандикап, але вкотре суперник зумів підрівнятися в рахунку. Однак зробити наступний крок криворожани не зуміли. Наблизившись на відстань 4 пунктів, команда знову пропускає ривок від мавп. Яскраві триочкові від Носкова та Хола зняли питання про переможця – 91-82. Хороший процент реализации, но и, несмотря на счет, отличная защита была. Там мы пропустили много вот уже в концовке, да, так по ходу игры довольно неплохая защита была. Вот, Кривбас играл хорошо, забивали игроки скамейки, те, которые не в каждой игре им помогают, сейчас помогли. Святкувати цю перемогу ніколи. У ці хвилини триває четвертий матч цих команд. У разі успіху черкаські мавпи здобудуть бронзові медалі чемпіонату.
out the fucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know what I'm with the D-R-E. Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker. Считаю, что сегодня только за счет концентрации можно было выиграть этот матч. Вот, просто отдали его не где-то там в третьей, в четвертой четверти, отдали его во второй четверти. В четвертой четверти проиграли два ключевых подбора, которые просто убили нас. Попробуем что-то изменить, попробуем вернуть и настрой уверенности в Криворог, иначе с другими мыслями ехать нельзя. Будем ехать только на победу, а там уже это такая игра на жизнь. Черкаське Дніпро продовжує гонку за медалями. У 22-му турі команда приймала середняка чемпіонату «Гірник Спорт». На власному полі підопічні Ігоря Столовицького завжди грають впевнено. Тому шансів у 13-ї команди сезону було вкрай мало. З перших хвилин черкаські футболісти починають атакувати ворота суперника. Головний тренер дніпрян зробив низку змін у порівнянні з минулими матчами. Так, із перших хвилин на поле вийшов Руслан Качур. Форвард, як завжди, був активним і виконав великий обсяг роботи. Вже на старті матчу Качур мав чудовий шанс забити, але не влучив у ворота після прострілу від партнера. З плином часу черкаські футболісти підтискали суперника і мали все більше моментів. Але відзначитися вдалося лише наприкінці тайму. Так, на 40-й хвилині арбітр призначив пенальті у ворота «Гірник Спорту». Удар зі стандарту спокійно виконав Юрій Бушман і відкрив рахунок. Лідируючи в рахунку, футболісти Дніпра значно впевненіше себе почували у другому таймі. Суттєво допомогло черкасцям і вилучення у складі «Гірник Спорту». Первый тайм мы убедительно играли. На 40-й минуте пенальти пропустили, не таким перетом. Уйти 0-0. Ну а во втором тайме, конечно, наш игрок сыграл за вашу команду. Оставил вас в меньшинстве и против Черкаса было тяжело бороться в меньшинстве. Маючи чисельну перевагу, дніпряни відразу втілили її у забиті м'ячі. Так, на 60-й хвилині два Ігоря – Мединський та Семеніна – розіграли кутовий. Сьомий номер м'яко навісив у штрафний майданчик, де вище всіх вистрибнув Олег Тарасенко і забив другий гол своєї команди. Далі на полі домінувала виключно одна команда. Господарі поля контролювали гру і зуміли забити ще раз. Олександр Сафонов чудовим розрізним пасом виводить Ігоря Мединського віч-навіч з воротарем суперника і півзахисник цей момент використовує. 3-0. Сьогодні ребята знали, що... Они должны победить, они вышли только с одной целью, они ее добились, молодцы. Где-то вмешалось, возможно, конечно, повлияло это удаление. Все-таки тяжело играть с 50-й минуты в меньшинстве. За счет этого появились и у нас больше пространства, больше возможностей для атак. Но однозначно хочу сказать, сегодняшний настрой надо поддержать, и тогда у нас будут в каждой игре победы. У підсумку 3-0. Черкаський Дніпро здобуває впевнену перемогу і повертається на третю позицію в чемпіонаті. Без шансів для суперників. Саме так проводить свої домашні матчі черкаський Дніпро. 12 ігор без поразок, 10 з яких перемоги. Це результат дніпрян на центральному стадіоні. Краматорський «Авангард» спробував зупинити серію черкаської команди, але один із лідерів чемпіонату практично не залишив шансів супернику. Футболісти Дніпра добре розпочали матч. Вже через кілька хвилин після старту осистка команда мала перший момент. Загалом підопічні Ігоря Столовицького тривалий час володіли територіальною перевагою, але втілити її у результат вдалося лише наприкінці тайму. На лівому фланзі Олег Синьогуб отримав дальню передачу від Лісового, обробив м'яч і навісив до штрафного майданчика, де цю подачу замкнув Ігор Семеніна. 1-0.
Перший гол додав сил черкаській команді. Футболісти Дніпра контролювали м'яч і вже на старті другого тайму повели з рахунком 2-0. Контратака Дніпра. Олександр Батальський протягнув м'яч до штрафного майданчика і віддав передачу на Ігоря Семеніну, який впритул пробив у ворота і оформив дубль. До кінця матчу гості не зуміли створити серйозних моментів. У підсумку 2-0. Черкаський Дніпро здобув логічну перемогу. Ребятам говорив на установку, да, хто сьогодні більше хоче, то більше виграє боротьби. За счет желання, за счет самоотдачі. Тут і вийде победителем. Большой груз ответственности давит на футболистов. Поэтому, может быть, какие-то эпизоды не такие выразительные, как должны быть. Ну, хотя забили два очень хороших мяча, было еще ряд моментов. В концовке нам не хватило, особенно последние 15 минут. У соперника появились в обороне зоны, но мы это не использовали. Здобувши цю перемогу, черкаський Дніпро залишається на третій позиції в чемпіонаті. Втім, від другого місця команду відділяє всього одне очко. А в наступному матчі дніпряни зіграють на виїзді проти футбольного клубу «Суми». А 7 травня у Черкасах прийматимуть ФК «Тернопіль». Господарі поля жваво розпочали, створивши кілька небезпечних атак біля воріт Дніпра. Втім, поступово черкасці перебрали ініціативу до своїх рук. Команда зайняла центр поля і розігрувала позиційні атаки. Як наслідок, свою активність команда втілила у результаті. Стрімкий напад організував Андрій Скарлош, віддав праворуч на Шопіна, який прострілив у карний майданчик, де цю передачу спокійно замкнув Руслан Качур. 0-1. Господарі поля намагалися відігратися. До кінця тайму місцева команда не використала кілька моментів. У другому таймі дніпряни продовжили тиск на ворота Сум. Команда впевнено почувала себе на полі, але розіграти результативні атаки так і не зуміла. У підсумку 0-1. Черкаський Дніпро перемагає на виїзді. Вперше з вересня 2015 року. Сум не просто соперник. Ми просматривали дуже багато їхніх ігор. Ребята технічні, хороші, люблять іграти комбінаційний футбол, так що ми поэтому построили игру от контратаки, быстрое подключение флангов, что нам удалось один раз. Хотя на это мы думали не один раз, а будет больше. То есть, ну, один раз получилось. Змагання найвитриваліших. У Черкасах змагаються у бігові на 10 тисяч метрів. У спортсменів на цій дистанції на перший план виходять витривалість та швидкість. Черкаси вдруге приймають чемпіонат України саме у цій дисципліні. Позмагатись за медалі до Черкас приїхало близько 70 атлетів з 15 областей України. Серед учасників 25 майстрів спорту міжнародного класу. Цьогоріч Черкащину представляють троє спортсменів, а в минулому році не було жодного. Чемпіонат України серед дорослих спортсменів, молоді і юніорів проходив в Черкасах уже вдруге. Перший він був проведений в прошлому році на високому рівні. На сьогоднішній день Черкащина представлена трьома спортсменами. В прошлому році у нас, на жаль, не було ні одного, ми за рік підготувалися. Галина Міллер вперше представляє Черкащину. Вона пробігла забіг на 10 тисяч метрів. На центральному стадіоні це 25 кіл. Хоча коронні дистанції для атлетки – 1,5 та 3 кілометри. Спортсменка посіла четверте місце. Попри це вона задоволена своїм результатом. Для мене представляти Черкаську область є великою честю. Я тут тренуюся 2 роки, як вступила до Черкаського національного університету Богдана Хмельницького. Ну, я вперше пробігла 10 кілометрів на змагання. Взагалі я спеціалізуюся на дистанції 1500 метрів. Але вже в цьому році перейшла на більш довгі, на 3000 метрів. Та вперше взяла участь у змаганнях на 5000 метрів. Не вдалося потрапити у призи Олександру Сидину. Це для мене гордість. Я дуже пишаюся тим, що мене включили в цей состав, можна так сказати, що давно не виступав на таких змаганнях, і це дуже приємно, що тренер на мене сподівається, і команда теж.
Для Черкас проведення чемпіонату України – гарний досвід. За словами організаторів, обласний центр може традиційно приймати один із етапів чемпіонату. За підсумка чемпіонату серед черкасців, похвалитися якісним результатом може Вікторія Коваленко. Вона здобула бронзу серед юніорик. А загалом збірна Черкащини посіла 9-ту сходинку серед 15 команд. А після цих змагань буде сформована збірна команда України з легкої атлетики, яка візьме участь у чемпіонаті Європи. Юні талановиті і вже з золотими медалями чемпіонату України. Вдалий старт та жодного програного матча. Це про черкаську енергію. Дівчата впевнено грають на чемпіонаті України. Місто Гребінка традиційно приймає чемпіонат. Змагання стартували з групового етапу. 15 команд розподілені на 3 групи. Так черкаська команда вийшла з групи у фінал з другого місця. Наша команда була в одній з груп і війшла в фінальну частину з другого місця. В принципі, для нас ми і розраховували на якусь вдачу, можна так сказати, тому що дівчатка тренувалися на протязі всього року, віддавали всі сили на тренування, вони хотіли, вони прагнули. До фіналу вийшло 6 команд, серед них і черкаські футзалістки. Дівчата зіграли по 5 ігор за коловою системою. Першого дня футзалістки виграли 2 поєдинки і вже в четвертому матчі достроково забезпечили собі чемпіонство. Капітан команди Маргарита каже, що такого результату вони досягнули завдяки тренерам. Ми всі команди разом ввечері збиралися та думали, як нам зіграти. Це все вдалося за допомогою тренерів. Коли ми виграли, у нас були дуже радісні емоції та це неможливо передати словами. Золоті медалі чемпіонату України у черкаської команди. Друге місце посіла команда з Конотопу «Вікторія» та третя сходинка у Славутича. А черкащанка Тетяна Штукатурова отримала нагороду «Кращий воротар турніру». Ми хотіли виграти чемпіонат України. Ми грали колективом, підстраховували один одного, свої дії, які можна відпустити, і допомагали один одному. Наразі футзалістки посилено тренуються та готуються до нових змагань. 4 групи по 10 команд в кожній. Вища ліга ДЮФЛ у самому розпалі. Днями стартувала весняна частина чемпіонату. Черкаський Дніпро 80 веде боротьбу у дивізіоні Ю-16. У першому домашньому матчі команди протистоїть Харківський УФК. На цей матч футболісти вийшли з неабияковим очікуванням, адже у чемпіонаті була тривала пауза. Головне завдання для спортсменів – залишити прописку у вищій лізі. Але вже перший старт невдалий. Суперник з Харкова виявився сильніший і переміг з рахунку 4-0. Тому результат у 11-му турі для черкасців невтішний. Перша гра постійно така, потрібно привикнути до ігровому тонусу, тому так от вийшло. Суперник був чуть сильніший, як могли, так і грали, як підготовились зимою, то і вийшло. Завдання по-любому потрібно виконувати, але буде це трудно, оскільки у нас дуже сильні команди топ-рівня в групі нашій. Інша черкаська команда з Дюшор Ю-15 перемогла Олімпік з Кіровограду 7-0, а з Дюшор Чайка тріумфувала у двох вікових категоріях, перегравши у манчан з рахунком 1-0 та 7-0. А загалом у чемпіонаті Чайка утримує другу сходинку, а Дніпро 80 посідає 10-те місце у турнірній таблиці. Це вища ліга, дитяча, юнацька футбольна ліга, вища ліга, тому у нас задача, можна сказати так, зберігати прописку вищої ліги. Це робити буде дуже тяжко, тому що команди у нас дуже сильні, топові клуби, тому будемо грати, що вийде, побачимо.